ніч на Євромайдані минула спокійно, хоча активісти кажуть, охорону площі вночі посилювали, на ранок чергують у звичному режимі. На площі біля сцени нелюдно, більшість активістів відпочивають після ночі у наметах та будівлях. Спокійно і на Грушевського, там триває перемир'я. На відміну від Майдану, кількість охоронців уночі не збільшували. Люди кажуть, втомилися стояти на барикадах, але відступати не збираються, поки усі їхні вимоги не виконують. Люди сподіваються, що політики домовляться вже найближчим часом. Більше тижня вже ночі проходять спокійно, тому що всі чекають на перемови там в Верховній Раді, до чого договоряться наші лідери. Мирні люди, ми не налаштовані на бойові дії, ми тільки захищаємось у випадку нападу. Я не знаю, що думати, тому що зараз все настільки заплутано, що вже ніхто не знає. Лишається тільки вірити і сподіватися. Тільки перевибори, якщо перевибори відбудуться, чесні, то тоді Майдан розійдеться. Якщо будуть нечесні вибори, то Майдан буде стояти.